та, яку дістали з-під землі. Рідна мати після пологів поховала ось цю дівчинку живцем на подвір'ї. Дитина пролежала в землі 8 годин і лишилася живою. Нині маленька Вікторія з Рівненщини святкує другий день народження. До неї навідалися вікна. Доброго дня, Манюня. Добрий день. Прийшов вас привітати і маленьку теж. Ось тобі подарунок на твій завтрашній день народження. Держи. Вікторія. Сьогодні маленька Вікуся приймає привітання та подарунки. До неї на день народження прийшли ті, хто подарував їй друге життя. Василь Дячук – один із них. Чоловіка й досі пересмикує. На службі бачив багато чого. Та те, що сталося в жовтні 2011-го, запам'яталося на все життя. Я в таких випадках ніколи не був. Я не знаю, там, чи взагалі хтось з присутніх був. Емоції переповнювали просто. Дворічна Вікторія тоді дивом залишилася живою. Її мати, 30-річна Інна, саме пола з друзями, коли розпочалися перейми. Жінка вийшла на город, народила та живцем закопала дитину під цією грушею. Вже за кілька годин після пологів породілля лежала в реанімації, в неї відкрилася кровотеча. Лікарі відразу запідозрили лихе, пологи відбулись, а дитини нема. Згодом жінка таке повідомила, що дівчинка народилася мертвою і вона її поховала. Правоохоронці вже за кілька хвилин після повідомлення медиків були біля тієї самої хати. Яким же було їхнє здивування, коли з холодної землі вони почули звуки? Почали з експертом знімати верхній шар ґрунту. Але в цей момент ми почули дитячий такий звук. Експерт навіть в той момент так різко відреагував. Я почув, що також цей звук дуже здивувався і сказав всім оточуючим, що ця дитина, мабуть, жива. Дівчинка пролежала в землі 8 годин. Її терміново відправили до лікарні. Медики тоді констатували тільки незначне переохолодження та вже за кілька день виписали. За тата дівчинці став її рідний дядько, брат Інни Віктор. Разом із дружиною Наталею вони виховують 6 дітей. Чоловік, каже, назвали дівчинку Вікторією на знак перемоги над смертю. Вона – улюблениця всієї родини. Ну, прийняли як свою дитину зразу, що ж вона малесенька була. Ще з роддома, яка різниця, хто її народив. Про сестру Віктор воліє не згадувати. В селі вона зажила недоброї слави. Люди кажуть, пила постійно. Маленька Вікторія була 9-ю дитиною Інни. Селяни твердять, жінка їх ніколи не доглядала, двоє померло, одне забрав біологічний батько, а 5 виховують в інтернаті. Вона постійно пиячила. От я не знаю, з ким вона там гуляла, от кого її діти, ну цього чоловіка, що вона тут жила. От він так само пиячив. Матір засудили на 4 роки за статтею «Замах на вбивство». Тепер жінка в ізоляторі чекає переведення в колонію. Їй залишається відсидіти рік і 3 місяці. Тому що 2 роки вже минає з того моменту, коли була виявлена ця дитина в землі. І вона практично була затримана. Одразу була арештована. Та нова родина Вікторії вважає такий вирок надто м'яким. Нові батьки дівчинки сподіваються, що вона ніколи не дізнається про таємницю свого народження. Адже її біологічна мати за 2 роки жодного разу не поцікавилася долею дитини. Ігор Марчук, Дмитро Пастух, програма «Вікна», СТБ.